У Києві розстріляли адвоката Василя Рибальченка. Це сталося вночі в одному з районів на Лівому березі. Убивця стріляв з близької відстані у голову. Хто він, у поліції ще не знають. Версії висувають різні. Але колеги загиблого упевнені, Рибальченко загинув через свою професію. Що відомо про адвоката та обставини його вбивства, розкаже Вікторія Рощина. Пригода сталася пізно ввечері, коли адвокат Василь Рибальченко повертався з роботи додому. Невідомий підійшов ззаду і вистрелив чоловіку у голову. Близько опівночі тіло адвоката помітили перехожі. Вони викликали поліцію і швидку. Рибальченко помер вже у лікарні. Місце події вилучена стріляна гільза калібру 7,65. Її відправили для проведення експертизи. На цей час проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи для того, аби встановити особу зловмисника. Кримінальне провадження розслідується за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Колега та знайомий загиблого Олександр Нагорний розказує про можливі причини вбивства. Коли це відбувало, хто виїжджав, тому що визивали наших, що там присутствие адвоката відбувало. Вот, знаем, чем он занимался. И, в принципе, все как бы склоняются к тому, что связано это исключительно с его профессиональной деятельностью. Останнім часом Рибальченко вів цивільні та господарські справи. Колеги Валерія на своїх сторінках у Фейсбук висловлюють співчуття родині загиблого. Сьогодні вночі на Слобідці був застрелений адвокат Рибальченко Валерій. Висловлює рідним та близьким співчуття. Чи залишились в поліції професіонали після псевдореформи, яким по зубах розкрити цю справу? Сьогодні вночі на Микільській Слобідці пострілом в голову був застрелений адвокат Рибальченко Валерій. Висловлює рідним та близьким щирі та глибокі співчуття. Земля пухом і вічна пам'ять. Це другий колега в країні за останній місяць. Чи я помиляюсь? Певно, вже час вести статистику. Заступник голови столичної ради адвокатів наголошує, на сьогоднішній день замахи на життя адвокатів непоодинокі. На сьогоднішній день професія адвоката стала таки досить небезпечною, оскільки це не єдиний випадок в минулому році. Якщо ви пам'ятаєте, було резонансне вбивство адвоката Юрія Грабовського, за яким до сьогоднішнього дня триває слідство. Тиск чиниться постійно. За минулий рік, за 2016 рік, тільки обшуків у адвокатів було більше 100. Професійна діяльність адвоката взагалі гарантується Конституцією України та спеціальним законом. Але на сьогоднішній день, як ви бачите, ці права нехтуються. Наразі слідство розглядає кілька версій вчинення злочину проти Валерія Рибальченка, серед яких вбивство з метою пограбування та через професійну діяльність. Вікторія Рощина, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.